47,8 мільйона гривень. Це складає 55,6% від отриманих коштів. Динаміка в процентовому вигляді складає 1,7% порівняно з минулим тижнем. Також зросли і проплати, ну, закриття актами виконаних робіт. Наразі закрито вже 20,2 мільйона гривень по роботам. Ріст плюс 4,5 мільйони. Це по школі Завицький закрито акти виконаних робіт на 3,1 мільйона і по ДНЗ Тюрмок на 1,4 мільйона. Закрито актами виконаних робіт і динаміка в процентовому вигляді наразі складає 42,2% від касових видатків, а ріст 8,4% порівняно з минулим тижнем.